Вітаю! 13:30 на годиннику. В ефірі «ЮА Житомир» випуск новин. В студії працює Олена Ваховська. 60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали сьогодні у Корольовському райсуді 50-річному Павлу Макарчуку. Це біологічний батько 5-річної Дарини із Овруцького району, яка зникла 8 місяців тому. Запобіжний захід для його цивільної дружини Олени Клусенко обрали вчора. Вона також 2 місяці перебуватиме під вартою. Нагадаємо, за версією слідства, 8 місяців тому подружжя вбило власну доньку Дарину Макарчук. Повідомлення про це до поліції надійшло 27 травня 2019 року. Під час слідчого експерименту батько зізнався, що позбавив життя дитину, а її тіло спалив у печі. $241,280 зібрали 547 волонтерів Житомирської області під час акції «Дитяче серденько живи». Про це нам розповіла співорганізаторка Катерина Галанзовська. За її словами, минулого року зібрали близько 55 тисяч гривень. Також Катерина Галанзовська розповіла, що цього року гроші збирали на придбання медичного обладнання для кардіологічного відділення обласної дитячої лікарні. Нагадаю, акцію проводять в Україні 14-й рік поспіль. Цього року вона розпочалася 4 квітня, а фінал акції відбувся 7 травня. Жодне управління не залишилося байдужим. Кожне управління, як область, так і місто, реально долучилося до акції, реально долучилося до розповсюдження інформації. Цього року Житомирська область зібрала рекордну суму в 241 280 гривень. Ура, пані та панове! Як ми починали, ми планували зібрати близько 150 тисяч гривень. Це ми планували закупити 2 або 3 кардіографи, тому що ми не знаємо, яка буде вартість їх точно. Після того, як ми зібрали суму на сьогоднішній день 241 249 гривень 27 копійок, вже, звичайно, наша обласна лікарня говорить про те, що можна вже і холдери купити, які також необхідні дітям, і збільшити кількість кардіографів, які також необхідні. Ну, це важливе обладнання для обстеження діток з вадами серця. Щороку в нашій області діагностується біля 300 тисяч діток з вперше виявленими вродженими вадами серця. В основному це діти раннього віку, діти перших років життя. Отак, в минулому році до року було діагностовано 145 випадків вроджених вад серця. Взагалі в області враховується більше 200 тисяч дітей з даною патологією, з вродженими вадами серця. У Житомирі на літній естраді «Ракушка» відбувся фестиваль «Мати, родина, Україна». Участь у ньому взяли понад 300 учнів з усіх дошкільних навчальних закладів міста. Ми привели своїх діток, ми представники садочків, ми прийшли в супроводі своїх дітей, щоб вони мали нагоду поучаствувати в святі, отримати задоволення, створити гарний настрій, тому що дуже мало радощів тепер, і прийняти участь в конкурсі, порадіти успіхам переможцям. У мене садочок, де багато дітей малозабезпечених, яких виховує тільки одна або мама, або це не повні сім'ї, які потребують додаткового піклування. Є діти під опікою, тому для моїх дітей особливо це дуже важливе свято, тому що кожна дитина мріє мати родину, мріє жити у затишної, комфортної сім'ї, де є і тато, і мама. Це дітки, які, не дивлячись ні на що, завжди чекають повної родини. Тому для моїх дітей це свято, найкраще свято. Вони діляться досвідом, розказують, потім малюють малюнки з повної сім'ї. Ми багато проводимо бесід. Я вважаю, що моїм дітям це дуже на користь. Кажуть, що діти – це діти, тюльпани, ромашки і маргарити.
Більше про це у наступних випусках новин. А на цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. І на завершення випуску інформація від синоптиків. У Житомирі та області сьогодні буде хмарно. Після 15-ї години прогнозують дощ із грозою. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря від 16 до 21 градусу з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 20 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.